Доєднався до траурної процесії під час поховання воїна і не полишав людей, допоки героя не провели в останню путь. Лелека Буся з Вінниччини, який став відомим на всю Україну завдяки щемливим кадрам із поховання військовослужбовця, відмовився відлітати у Вирій і нині оселився у місцевому зоопарку. Все через те, кажуть у звіринці, що Лелека виріс серед людей. Лелека Буся вже тиждень мешкає у Подільському зоопарку. Сюди на зимівлю птаха передала жінка, яка ним опікувалася. Бусел став відомим на всю Україну завдяки ось цим кадрам, знятим місцевими. Місяць тому, під час прощання із загиблим воїном у селі Качківка, Лелека доєднався до траурної процесії і перебував поруч із людьми, поки героя не провели в останню путь. І ми бачили, як він був присутній на похоронній церемонії загиблого воїна і не могли не відгукнутися на їхнє прохання перемістити його до нашого Подільського зоопарку. Бусел ручний, каже директор зоопарку, бо змалечку виріс серед людей. Він просто привик ходити з людьми, тому що він більшу частину там того періоду, де він жив на базарі. Там люди його підкармлювали рибою, м'ясом. Проте із настанням холодів небезпека життю птаха стала реальною. Температура не повинна бути нижче, як плюс 5 градусів. Для нього нижче плюс 5 – це вже є негативно. В зимовий період він не має змоги здобувати собі корм, ні риби, ні якихось там всяких насікомих, жабів і так далі, тому що все замерзне і він сам захворіє. А навесні, якщо колишні опікуни виявлять бажання забрати птаха, його радо повернуть до рідного села. Юлія Корчевська, Влад Корчевський, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.